Доброго дня всім. Покажемо рішення проблеми скріпля трисори на внедорожниках. У нас на обслуживанні в нашому СТО є Навари, є Амароки, є Ford Ranger. Всіх них одна проблема. Оці противоскрипи заводські толку в принципі ніякого не дають, бо нас навіть наші клієнти, коли лопає ресора, купляють оригінальну, просять викинути заводські і поставити наші. Весь секрет в чому? В матеріалі. Матеріал робили різний, пробували різний. Капролони всевозможні, довго не буду розказувати. Матеріал називається фторопласт, він скользкий. І виходить, працює ідеально. Нарізаєте отаких кружеляток, щоб ставало воно там в ресору. Зараз на машині покажу, як воно працює. У нас сьогодні Ford Ranger. Ремонт ТО чи як там. От сюди ставляться ці блінчики. І забуваєте навсігда за скрип ресори. Фатає їх десь смотря на тисячі, не знаю, там 1050 фатає. 100%. Ми в своїх роликах показуємо тільки те, що 100% працює. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Зараз поставить Женя мій, оно, стоять вони. Все. Ставить не сильно важко, на Амароку трохи геморрой. А на Nissan Navara, на Ford Ranger без питань. Все, дякую всім за просмотри, дивіться, ставте лайки.